Вижив у джунглях. У Бразилії пілот літака, який зазнав аварії в джунглях Амазонії, 36 днів чекав допомоги. Наприкінці січня його легкомоторний літак аварійно сів у лісі і загорівся. Пілот встиг винести залишки їжі. Тиждень його шукали, але рятувальну операцію припинили. Слідів аварії не було видно. Не дочекавшись допомоги, на місці пілот пішов у ліс шукати їжу та воду. І через місяць випадково натрапив на збирачів каштанів. Ті його і врятували.